мене часто звинувачують, що я дуже жадібна на хороші новини, тому я маю проголосити, що прапор України на острові Зміїний встановлено. Ми вітаємо. Військова операція. Дякую. Військова операція завершена, і наразі знов територія повернена під юрисдикцію України. Нарешті території у нас просуваються наші війська спеціальним способом, повільно, але впевнено, так як ми і говорили, в рамках військової операції, зберігаючи тишу. Те, що ми звільняємо, ми спочатку закріплюємо, а потім проголошуємо. Так, на суходолі ворог не має успіхів в просуванні, тому використовує наразі тактику авіаційних і ракетних ударів. Сьогодні ранком на світанку знов було вдарено ракетами по Нововоронцовці і по ще кільком громадам на півночі Херсонщини. Жертв наразі немає, інформації в нас немає про всяк випадок, але ще уточнюються обставини, тому що дуже розвіяне було в таке обстріл, був дуже розвіяний. На жаль, є інформація про те, що місцеві мешканці поблизу Інгульця на польових роботах підірвалися на залишках касетних снарядів. Один загинув, один з осколковими пораненнями численними доправлений до лікарні. Це говорить про те, що ворог продовжує використовувати заборонені касетні снаряди, які не розриваються одразу, а ще довготривалий час зберігають ту саму небезпеку, на яку потім люди наражаються. Також ми маємо інформацію про те, що є обстріли по лінії адмінмежі Миколаївщини-Херсонщини, там, де проходить лінія фронту. Періодично там прилітають важкі снаряди артилерійські, які руйнують будівлі. Люди вже обізнані, частина евакуйована, частина знає, як переховуватись від таких обстрілів. І, на щастя, цієї ночі це були в основному по околицях, по сільськогосподарських угіддях, тому жертв нема. Наразі в північно-західній частині Чорного моря перебуває 3 ракетних кораблі, це надводні носії ракет, і також підводний човен, споряджений крилатими ракетами типу «Калібр». Загальний залп складає 28 ракет, і також на чатуванні перебуває один великий десантний корабель. Пані Наталю, сьогодні ми побачили заяву міжнародного видання «Економіст», яке повідомило, що ЗСУ кілометрів від Херсону, і цитую, «битва буде важкою», написало видання. Якщо маєте таку можливість, і це не зашкодить нам, прокоментуйте цю заяву. Ще раз скажу, що просування військ можуть коментувати тільки військові. Будь-які аналітики, депутати, інші політичні і просто активні діячі наразі тільки шкодять подібними заявами і проголошенням такої інформації. По-перше, вона не відповідає дійсності, по-друге, вона дезорієнтує наших людей, місцеве населення. Вона шкодить не тільки військовій операції, а зрештою і іміджу тих, хто це заявляє. Я дякую вам, шановні колеги. Ваші питання, прошу у мікрофон. Доброго дня, пані Наталія. Одне питання до вас. Росіяни посилили зараз свою субмаринну присутність в Чорному морі. На цьому човні ви сказали, що є ракети «Калібр». Ми розмовляли вже, наприклад, присутності субмаринних військових угрупувань Росії. Звідки взявся цей човен? Це той самий човен, чи на ньому тоді було трошки менше калібрів, зараз на ньому трохи більше? Дякую за відповідь. Я зауважу, що 28 калібрів – це загальна кількість трьох надводних ракетоносців і самого підводного човна. Човен типовий, вони в них такі і є. Тут зміни радикальної не відбулось.
на такому човні 4 ракети безпосередньо на самому човні. Ще питання. «Укрінформ», Вікторія Шевченко. У мене буде кілька питань. Перше питання. Чи відомо, скільки Росгвардії зараз перебуває на окупованих територіях і яка загалом чисельність росіян, які утримують окуповані населені пункти? І друге питання. Чи завозять росіяни на окуповані території своїх працівників, ну, медиків, вчителів, враховуючи, що українці відмовляються співпрацювати з ними? Так, загальна кількість ворога ми можемо знати тільки приблизно, орієнтовно, але ті цифри, якими ми розполагаємо, не підлягають розголошенню. Це наша суто військово-внутрішня комунікація і інформація. А те, що вони намагаються заповнювати дірки адміністративні своїми завезеними працівниками, так, це стала практика.